Привіт! Ви їдете з аеропорту і бачите це всюди. Тисячі, мільйони будинків з червоної цегли без штукатурки. А головне, з дахів стирчать залізні прути арматури. Виглядає так, ніби країну розбомбили або просто кинули будувати. Туристи питають, у них закінчилися гроші? Як аналітик, я відповідаю, ні. Це соціальна архітектура. Ця арматура – це обіцянка майбутнього. Це надія, що син виросте, одружиться. І батько добудує для нього другий поверх. А потім третій для онука. Єгипетський дім – це не завершений проект. Це процес, який росте разом з сім'єю. Сьогодні ми розберемо цей феномен вертикального села і дізнаємось, навіщо селяни будували фортеці для птахів. Чому вони не штукатурять стіни? Існує популярний міф: якщо будинок недобудований, без даху, за нього не треба платити податок. Це було правдою, можливо, багато років тому. Зараз законодавство змінилося, але звичка залишилася. Але головна причина – економіка. Штукатурка – це дорого і не обов'язково. Головне є стіни. Це призвело до екологічної катастрофи. Селяни почали забудовувати родючі землі вздовж стінів цілими бетонно-цегляними монстрами. Вони знищують ту саму землю, яка їх годує, щоб розмістити своїх дітей. Уряд намагається це зупинити, зносячи незаконні будови бульдозерами, але демографію не зупинити. Люди мусять десь жити. На фоні сірих коробок виділяються дивні, красиві вежі. Вони схожі на казкові фортеці з глини і дерева. Це голубники. Абрай аль-Хамам. Єгиптяни люблять голубів. Але не як символи миру, а як їжу. Фарширований голуб хамам-маші – це делікатес. Але це ще й завод з виробництва добрив. Послід голубів – гуано – найцінніше органічне добриво для пустельного ґрунту. Парадокс – для птахів єгиптяни будують красивіші і екологічніші будинки, ніж для себе. Ці вежі природньо вентилюються і виглядають як арт-об'єкти. Чи є альтернатива бетону? Так. У 20 столітті в Єгипті жив геніальний архітектор Хасан Фатхі. Він казав: навіщо ми тягнемо бетону пустелю, де він нагрівається як піч? У нас під ногами є безкоштовний матеріал – глина. Він будував купольні будинки з саману, невипаленої цегли, використовуючи стародавні нубійські технології. У таких будинках прохолодно без кондиціонера. Вони дешеві і красиві. Він побудував село Нью-Гурна біля Луксора. Світ аплодував йому, але самі єгиптяни відмовилися там жити. Чому? Бо глина – це символ бідності, а бетон – символ прогресу. Люди обрали пектися в бетонних коробках, аби тільки виглядати сучасно. Це трагедія менталітету. У містах ситуація інша. Тут існують ашфаят – неформальні поселення. Це райони, збудовані без планів, без дозволів і без архітекторів. Вулиці такі вузькі, що сусіди можуть протиснути один одному руки через вікно. Тут немає сонця на перших поверхах. Але це не трущоби в стилі Індії. Це міцні будинки, просто вони стоять один на одному. Тут діє своя, особлива екосистема взаємодопомоги. Це місто в місті, куди поліція намагається не заходити без потреби. Будинки, голуби, бетон – це побут. Але є дні, коли сірість цегляних стін розквітає кольорами. Коли єгиптяни їдять солону рибу, яка може вбити. Коли вночі вмикають ліхтарики, фанус, і не сплять до світанку. Свята в Єгипті – це суміш ісламу, християнства і стародавніх язичницьких ритуалів. В наступному випуску ми поговоримо про Рамадан, Шам аль-Несім і про те, як працює країна, коли ніхто не працює. Ставте лайк, підписуйтесь, пишіть коментарі, а також читайте багато цікавої інформації на моєму телеграм-каналі, посилання я залишив в описі. До зустрічі, пока-пока!